Винні однаково. Суд оголосив вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Йдеться про ДТП у центрі Харкова 18 жовтня 2017-го. Тоді загинуло шестеро людей. Суд тривав більше року, провели понад 60 засідань. Про останнє з них розкаже Світлана Шикера. На засіданні, де оголошують вирок Зайцеві і Дронову, ніде яблуку впасти. У тісній залі спершу непритомніє один із присутніх, а через півгодини на самопочуття скаржиться і Зайцева. Її виводять. Суддя не переривається і детально зачитує обставини ДТП, імена загиблих та висновки експертиз. Про те, що 18 жовтня Зайцева їхала на червоне світло зі швидкістю приблизно 109 км за годину. Геннадій Дронов, з іншого боку, теж стартував на жовто-червоне світло. І за висновками суду, мав бачити Лексус Зайцевою, який був від нього на відстані не більше, ніж за 110 метрів. Суддя зазначає, те, що Олена Зайцева під час аварії перебувала під дією наркотичних чи інших речовин, не підтверджено. І визнає пом'якшувальним фактором те, що дівчина виплачувала компенсації постраждалим. Вину обох водіїв визнали однаковою. Суд ухвалив Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання висіти 10 років позбавлення волі. Зайцеву Олену Олегівну визнати винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Вирок судді приголомшив Геннадія Дронова. Такого суворого покарання той не очікував. Ви вважаєте це рішення справедливим? Ні, звісно. Я ж кажу, ви всі бачили з самого початку весь процес, що відбувалося, всі бачили. Я не можу говорити, в мене такий стан зараз, що, мабуть, землею просто. Щоб общество успокоїлося, я так розумію, далі такий вирок і все. Олена Зайцева, яка так і не повернулася до кінця оголошення вироку, дізналася про нього від свого адвоката. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято, ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Вирок очікуваний і Зайцевою Оленою, і мною. Постраждалі вважають, що законодавство надто м'яке щодо таких злочинів. Оксана Берченко, яка того дня втратила одразу і сестру, і чоловіка, каже, не впевнена, що Дронов і Зайцева відсидять увесь термін. По закону більше не дають, да, більше, ніж 10 років. На даний момент 10 років, але потім є ще ж дві інстанції, апеляційний суд, касаційний суд, і непонятно, скільки ті люди відсидять по факту. Рідні загиблих обурені тим, що суд не визнав знайдені в організмі Зайцевої опіати як обтяжливі обставини, і це може зменшити строк покарання в апеляційному суді. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, ну, мабуть, все-таки тому, що прокуратура самого початку в обвинувачувальний акт їх не включили як обтяжуючі обставини. Суд задовольнив також усі цивільні позови постраждалих про грошові компенсації. А це, за попередніми даними, біля 8 мільйонів гривень. Проте, чи виплатять їх, рідні постраждалих мають великі сумніви. Адвокат Зайцевої вже заявила, такі великі виплати родині її підзахисної не під силу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».